По-перше, проводимо традиційну щомісячну прес-конференцію про підсумки політичного місяця, чи політичні підсумки. Ну, бачите, сьогодні 22 лютого. 23 лютого, так. Ну, кое-кого, так. Чому на тиждень раніше? Тому що стільки подій, що потрібно саме було б сьогодні провести прес-конференцію, підвести підсумки. Ну, які це події? Дивіться, ну, велике соціологічне опитування, треба прокоментувати. Далі, кейс Саакашвілі. Так, Мюнхенська конференція. Різного роду витоки інсайдерські, напівінсайдерські про можливість дочасних парламентських виборів. Так, ну от такий шквал і вал подій, він все ж таки затребував, щоб ми саме сьогодні, не чекаючи там уже календарного кінця місяця, починали підводити підсумки. Дійсно, вулиця в нас є фактично суб'єктом політичного процесу. Так, і неконвенційні методи політичної боротьби, тобто вуличні методи політичної боротьби, гра не по правилам, свідчить про те, що репрезентативна, тобто парламентська політика, вона не може повністю каналізувати енергію протесту, невдоволення, соціальні і інші інтереси, ну, в таку системну політику політичних рішень на рівні уряду, законодавчої влади, президента. Це означає, що якщо вулиця працює, якщо на вулиці політика, то влада діє погано, то криза влади тоді. Якщо б були результати політики, а це є похідним від системності влади, то тоді б вулиця, вона б грала абсолютно іншу роль, не політичну роль. Відповідно, і дійсно, Саакашвілі був депортований або там по процедурі реадмісії повернутий в Польщу для того, щоб якось трошки дерадикалізувати вулицю, тому що Саакашвілі міг постійно розкручувати кожної неділі ці марші, мітинги, віче, там за імпічмент, ще якісь, і фактично він уже міг би стати повноцінним статусним лідером вуличної опозиції. Але от надія така, що без Саакашвілі оцей мирний громадянський вуличний протест, він здується, розсіється, і тоді вулиця нікуди не дінеться, вона буде. Але тоді там будуть панувати трошки інші люди, які в той же час, ну, скажімо так, мають певний дотичний, або до яких має дотичний контроль діяча влада. Наприклад, і національні дружини, якісь інші групи радикалів і такі інші, які одні менше, інші більше, інші трошки більше, але тим не менш якось можуть бути в зоні впливу, не кажу контролю, в зоні впливу діючої влади. Саакашвілі тут якраз був, це антивладна вулиця. Без Саакашвілі вулиця залишається, але вона може бути по меншій мірі нейтральною до влади або бути провладною. Щодо рейтингів, щодо опитування Антиповича групи рейтинг, там випередження Юлії Тимошенко, воно цікаво ще чим і небезпечно для діючої влади. Ну, тому що в неї фактично там по всім регіонам високі рейтинги, на відміну від інших кандидатів, яких все ж таки більше регіональної прив'язки до тих чи інших регіонів з рейтингом. Ну, наприклад, Бойко, так? Ну, наприклад, там інші є представники. Це означає, що в разі виграшу, по-перше, є шанси на консолідацію, територіальну консолідацію України, зшивання країни у Тимошенко. І, відповідно, такий запит може зіграти свою роль і в першому турі президентських виборів, і у другій турі президентських виборів. Тому навіть питання не в арифметичному, не в арифметичній першості електоральній Тимошенко, так і в першому турі, і в другому турі. Хоча відрив сам по собі достатньо великий на сьогоднішній день. А питання все ж таки і в регіональних показниках, тому що якщо дивитися регіональний розріз цих рейтингів, то він дуже цікавий. Ти бачиш, що у кого є запас там на перший тур, у кого є запас на перемогу в другому турі, а головне, що потім далі робити, тому що головне ж сьогодні не тільки виграти президентські вибори, а виграти перемогу і виграти такий мандат, який би дав змогу все ж таки наводити хоча б відносний порядок в країні. Тому що тут правий Константин, ми цивілізаційно тут відстаємо.
Так, поки світ рухається вперед, ми ось зупинилися. Так, і наші представники влади, вони тільки здатні коментувати в той час, які завдання все ж таки не коментування, а прийняття рішень. Тепер, що буде робити влада? Ну, от влада вступає в такий період переформатування, конфігурації, тому що рейтинг президента діючої влади, відповідно, не такий, який дає змогу просто готуватися до президентської кампанії. Тому шукають різні варіанти для того, щоб зменшити ризики поразки, зменшити ціну перемоги для переможців президентських виборів календарних. Ну, так, до речі, було в 2003-2004 році. Коли теж розуміли, що може бути програш кандидата від влади, тому робили все, щоб збити зразу ціну, знизити ціну перемоги опозиційного кандидата. Але тут питання ось в якому вигляді і як влада буде діяти в тому чи іншому сценарію. Якщо, як кажуть, слідіть за рукаві, якщо мова буде, якщо все ж таки в найближчі місяці Гройсман залишається на посаді прем'єр-міністра, то це означає, що під нього будуть формуватися, об'єднуватися БПП і Народний фронт. Він може очолити список БПП і Народного фронту на дочасних осінніх у 2018 році парламентських виборах. І таким чином все ж таки вступає в силу сценарій зменшення ваги президентської влади, яку може виграти Тимошенко. І тоді команда президента, не сам президент, поки що він вагається, наскільки я знаю, а команда президента зменшує ризики своєї поразки і має гарантії перебування в переобраному парламенті у 2018 році. Тим більше, що тоді ж президент ще буде залишатися на посаді, і адміністративний ресурс у БПП, у команди президента, хоча і в такому жалюгідному вигляді, так, тому що в нас адмінресурс, він в жалюгідному вигляді, навряд чи він буде. І слава Богу, що в жалюгідному вигляді. Але, тим не менш, все ж таки, він дасть можливість якось все ж таки залишитися в обоймі, залишитися при владі, залишитися в парламенті, а не піти в політичне небуття. Якщо ж, все ж таки, мова буде йти про те, що нинішньому прем'єр-міністру на вихід, а замість нього може бути обраний, ну, призначений, запропонований президентом і призначений парламентом Луценко, Юрій Луценко, то це може означати, що президент все ж таки готується до президентської кампанії, а прем'єр-міністр Луценко, ну, як людина політтехнологічного такого закваски, гартування, піарного такого профілю, ну, буде проводити фактично агітаційну на посаді прем'єр-міністра таку передвиборчу кампанію діючого президента на переобрання його на другу каденцію, на другу президентську каденцію. Відповідно, тоді буде намагання якось консолідувати адміністративний ресурс, там по лінії ЦВК, по лінії МВД і такі інші. Якісь були домовленості між частиною Народного фронту і президентом на місце у майбутній владі. Побачимо, як штаби. Але сьогодні от такі дві такі опції, дві сценарії, які стосуються не тільки там, що раніше, парламентські вибори чи президентські вибори, чи дочасні парламентські, чи все ж таки електоральний календар буде дотриманий 19-го року, це президентські вибори у березні, а парламентські вибори в жовтні. І друга – це що стосується конфігурації Кабміну. Прем'єр, ключові міністри доля коаліції БПП і Народного фронту. Якщо буде домовленості, значить цей парламент якось проіснує. Хоча й в такому вигляді. Не до коаліційному, але юридично коаліційному. Так що будемо слідкувати, як кажуть фокусники, за руками. Ось, тому що мова буде йти про те, які стартові позиції мають бути сформовані від діючої влади. І на що все ж таки спочатку дочасні парламентські, потім президентські, чи все ж таки за звичайним конституційним електоральним календарем, коли в березні 19-го року президентські, а в жовтні вже будуть календарні парламентські вибори, які багато в чому будуть проводитися
і результати яких багато в чому будуть залежати від переможця президентських виборів 2019 року. Ось такі, я би сказав, висновки, які навіюються таким дуже буремним, жарким, лютим політичним февралем України 2018 року.